Біля пам'ятника Олександру Полю, яблуку, ніде впасти. Понад 200 дніпрян та гостей міста покинули усі свої справи та прийшли писати диктант «Просто неба». Я дуже люблю нашу країну, я хочу перевірити свої знання. Думаю, що я ще пам'ятаю українську мову і хочу зберегти свої знання. Готовились перед ДПА, відмінили, правда, но думаю, напишемо. В принципі, да, знання зберіглися ще. Організатори кажуть, таке ажіотаж для них – справжня несподіванка. Люди реєструвались на диктант навіть за мить до початку. Тож усім місць за партами не вистачило. Але, приміром, Андрія – це ж ніяк не зупинило. Ми прийшли сюди, тому що цікаво. А оскільки тут всі місця зайняті, ми вирішили не здаватися і сіли хоч як-небудь. Читав вдома український язик, книжку, повторяв правила, синтаксис. В шоці від кількості охочих і український письменник Віталій Капранов. Саме він сьогодні і читатиме диктант. Це уривок про нашого видатного земляка Олександра Поля, життям якого публіцист і захоплюється. Я в шоці, просто в шоці. Це неможливо, це в принципі це неможливо вообще ні в яких правах. Коли збирається в місті стільки людей, які знають, хто такий Поль, які готові витратити там скільки, ну я думаю, максимум 20 хвилин, але витратити, прийти сюди і написати диктант, тобто, ну це шок для мене. Уривок, обіцяє Віталій, буде нескладний. Жартома каже, учасникам допомагатиме. Великий мрійник – назва сьогоднішнього диктанта. Починаємо? Всі готові? Чи знаєте ви своє рідне місто? Уривок невеликий, тож десь за півгодини усі впорались. Бо людина може таки змінити світ. І ця людина – ти. Отже, диктант завершено. Увесь диктант не присіла жодного разу пані Вікторія. Сюди прийшла зі своїми учнями. Вони й вмовили її приєднатися до написання диктанту. Впевнена, усі впорались якнайкраще. Все було нормально, все було чудово, як для дітей, тим паче. Тільки я думала, будуть моменти, коли скажуть деякий абзац, а їх не було. Ну, сподіваюся, може, лектор врахує це і наступного разу ну, якось докладніше буде пояснювати. Щойно диктанти забирають на перевірку, учасникам видають правильний варіант тексту. Тож перевірити себе на помилки можна одразу, по пам'яті. Все добре, я, звісно, не услышав, що в тексті є три абзаци, але так все в порядку, нормально вроде написав. Я перевірила вже. Була одна, да, була. Нелегкий, ну, приємно і цікаво. Цікаво було і Олені. Вона впевнена, після такого диктанту навіть ті, хто нічого не знав про Олександра Поля, обов'язково ним зацікавляться. Можливо, після цього диктанта вони знають ще більше об цій личності. Диктант перевірятимуть вчителі української. Результат учасникам оголосять на День міста. Тоді ж і нагородять найкращих знавців рідної мови. Юлія Кочет, Андрій Чабаненко. Новини 11 каналу.